Жар пташка. Надія Кир'ян. Було, чи здавалось, чи снилось Іванку, що кожного ранку жар пташка літає понад двором, торкає його золотавим пером. Перо золотаве Іванка лоскоче, хлопчина швиденько розплющує очі і миттю встає, у вікно визирає, а тільки жар пташки вже й сліду немає. Іванко хучій вибігає із хати, бо хочеться хлопцю її наздогнати. За ним вибігає уся дітвора, шукати хоч сліду її чи пера. Ви, хлопчики любі і любі дівчата, коли пощастить вам пташину побачить, скажіть нам, будь ласка, коли це не тяжко, бо хочеться Іванку торкнути ту пташку.